Нам, українцям, розказують, що парламентська асамблея Ради Європи – це храм демократії. Повернення російської делегації допоможе захистити права кримських татар, яких переслідують. Повернення російської делегації допоможе звільнити українських моряків. Ви або сліпі, шановні колеги, або дурні, або продажні. Ваше рішення про повернення російської делегації – це зрада пам'яті 13 тисяч українців, які віддали своє життя за те, що ви мирно отут сиділи і говорили ні про що. Гіршого відзначення 70-річчя заснування Ради Європи важко собі представити. Кожному з вас нехай буде соромно дивитися в дзеркало, коли ви вранці чистите зуби, і соромно дивитися в очі своїм дітям, коли ви їх учите моралі і демократії. Ви продаєте принципи, на яких створювалася організація, за гроші. І не приїжджайте в Україну, не розказуйте про те, як ви хочете нам допомогти.